Міністерство освіти і науки України заявило, що 2024 року може запровадити 12-річну систему навчання. За словами профільного замміністра, саме така система навчання є євроінтеграційним кроком, бо зараз у багатьох країнах Євросоюзу саме 12-річна система навчання. А що ж думають дніпряни про плюс ще один рік у школі, зараз дізнаємось. Положительно, тому що діти зараз намного позднее взрослеют, и учитывая наше образование теперешнее в военном положении, то, мне кажется, 12 лет самое оно. Може, і має сенс, тому що підростки, вони ще не можуть визначитися. Як правило, 16, 17, 18, навіть до 20 років, вони ще не знають, чого вони хочуть. І я думаю, це має сенс. Мабуть, це наша плата Європі за допомогу, да? І в цьому має бути якесь раціональне зерно, я вважаю. Моє відношення, воно 50 на 50. Я не можу сказати, що негативне чи позитивне. Позитивно. Чому? Ну, я думаю, що це європейська практика. Я думаю, вона перевірена не один рік. І якщо діти раніше йдуть до школи, вони ж раніше йдуть, там, з 5 років, ну, якраз і буде до 19. Добре. Це дуже багато. Якщо у 7 років піде в школу, до ще 12-19, це вже дуже багато. Ми, наприклад, у 17 закінчували, якраз поступаю в інститут, це нормально. Мабуть, важковато буде. Батькам буде важковато. В діти відправити, з працею це змістити все. Ну, не знаю, мабуть, важковато. Наше таке поняття, що буде важковато. Ну, я думаю, що це негативно, тому що люди от за американською системою, за європейською системою, вони навчаються, напевно, там в кого 9, в кого 11 класів, а просто далі переходять до коледжу, а потім до університетів. А прибавляти 12-й рік, люди і так 10-11 клас не знають, що робити. І, типу, мені здається, спочатку треба зробити ті предмети, які потрібні дітям. Отрицательно. Чому? Я вважаю, що взрослих дітей тримати в школі вже не треба. Можно все выучить и за 11 лет. Если это пойдет на пользу детям, научит их чему-то, то чего бы нет.